Продуктові набори отримали жителі Козівського району. В рамках акції «Подаруй руку ближньому» малозабезпеченим, багатодітним сім'ям, інвалідам, сиротам та одиноким людям старшого віку подарували крупи, цукор, олію, консерви, засоби особистої гігієни. Такі ж набори роздаватимуть і у Тернополі. Благодійна організація «Українська родина» зібрала необхідні речі жителям Козлівської об'єднаної громади. Тут щонайменше 95 потребуючих різних верств населення, а тому для допомоги обрали саме ці 5 сіл. Я вважаю, що була б добра олійка, була б добра рис, там, крупа різна, масло, тепер консерва, шоколад, правильно міючі засоби. Знаєте, вчасно треба бути з тими людьми, йти їм на зустріч. Словом, матеріально, морально підтримати наших людей. Якби ми це робили всі ці роки, слово честі, не було б оцього всього роздрату такого, який ми маємо, а якась щось єдине. Передноворічні подарунки – це набір продуктів харчування до свят. За такі пакети жителі громади вдячні, адже допомогу отримують вкрай рідко. Дай вам, Боже, здоров'я на довгі і щасливі роки. І нехай не обмінює, Євангеліє пише, хай не обмінює рука даючого. Хай та рука завжди має. Хай їй буде добре і нам всім на нашій тій Україні. Такий стривожний я не буду. Дякую, дай Боже, здоров'я. З новим роком вас вітаю. Новорічні вітання вам шлю. Щоб ви новий рік так зустрічали, як сонце зустрічає весну. Особливий подарунок отримав Артем. Це, окрім набору продуктів, і тепла зимова куртка. Та жителів району, які також потребують допомоги, ще чимало. Для моїх одиноких це є дуже хороший подарунок. Я би від імені всіх своїх, бо багато моїх, ви знаєте, одиноких є лежачі, в мене є сліпі жіночки, є діти інваліди, які лежачі теж. Хотіла би подякувати. Від імені своїх одиноких я дуже щиро вдячна такі презенти, які вона нам сьогодні спрезентувала до різдвяних свят. Ви чули інформацію, сьогодні зворотній процес наших людей, які сьогодні спілкувалися, і як щиро дякували. Не той подарунок, це основне питання, що ми їх бачимо, що ми їх знаємо, і ми їх сьогодні вони є з нами, ці наші одинокі. Вручали подарункові набори і жителям села Покропивна. Тут є одинокі люди, яким готувати святкові страви на Різдво було ні з чого. Ми вам купили олію, ми купили вам рис пропарений такий спеціальний, щоб ви собі голубці гарні зробили на Різдво, і маселку, і каву там, і якусь консерву, і пральний порошок, шампунь дуже гарний, білі квіти, щоб ви мили собі гарне голову. Такі ж подарункові набори до свят отримують 15 жителів Тернополя.